Керамічне виробництво – своєрідна візитівка Слов'янська. Десятки тисяч місцевих мешканців знайшли себе саме у цій галузі економіки. На всю Україну створивши знамениту керамічну макітру, яка занесена до Книги рекордів України. І не дивлячись на економічну нестабільність, керамічні підприємства нашого міста розвиваються і освоюють нову продукцію. Підприємство розвивається з кожним днем, міняє профілі свої, тобто і сувенірна продукція. Зараз ми розвиваємо столово-ресторанний бізнес, це посуди, чашки, тарілки, піали, салатники, блюда. Учимося у німецьких партнерів, плотно з ними співпрацюємо. Слов'янські кераміки пропонують величезний асортимент продукції – від сувенірної та декоративної до столового посуду. Особливим попитом користуються вироби слов'янських майстрів з українським колоритом. Позитивність керамічного виробництва відзначили і представники громадської ініціативи. Олексія Азарова – «Наш регіон». Розвивається таке підприємство, несмотря на кризис, несмотря на те, що многие предприятия закрываются в городе, вы знаете. Вот. А вы работаете и несете радость людям, создавая, можна сказати, произведення іскусства. Колись у роки становлення незалежної України саме керамічне виробництво дало змогу слов'янцям вижити в скрутні часи. І по сьогодні виробництво кераміки залишається основою малого та середнього бізнесу Слов'янська.